Вітаю вас, друзі! Епопея із так званими російсько-українськими переговорами у Стамбулі триває. Чому так званими? Тому що росіяни ці переговори просто імітують. І на 2 червня у Стамбул вони відправлять знову якихось ноунеймів. Наша делегация, российская делегация переговорщиков отправляется в Стамбул. Также было заявлено о составе российской делегации. Это тот же состав российской делегации. Україна не дуже хотіла цього разу відправляти до Стамбула свою делегацію, тому що росіяни просто тягнуть час. Домовилися на минулих переговорах, що буде меморандум російський і меморандум український про припинення вогню і про подальше врегулювання російсько-української війни. Так от Україна свій меморандум представила, а росіяни досі його не показали. Утім, усе одно Сполучені Штати Америки натисли на Україну, Трамп натиснув на Зеленського, щоб той відправив делегацію, і доведеться українським представникам також летіти до Стамбула. Хоча самі американці визнають, що ці переговори безперспективні. Я думаю, що понеділок стане ще одним прикладом російської шаради, безглуздої зустрічі. Бо саме так воно і є. Це безглузда зустріч. Сенс буде тільки, якщо знову домовляться про обмін військовополоненими. Тим часом президент Сполучених Штатів Америки Трамп глибоко шокований. Він шокований тим, як Владимир Путін наказував завдавати ударів по Україні. Побачив речі, які мене дуже здивували. Ракети, які обстрілюють міста, такі як Київ. Під час переговорів, які, як я відчував, можливо, були дуже близькими до завершення. Вже майже за 24 години Трамп завершив російсько-українську війну, аж тут Владимир Путін його розчарував. Ми збиралися вирішити проблему, і раптом ракети були випущені в кілька міст, і люди загинули. Я бачив речі, які мене здивували, і я не люблю бути здивованим. Останніми тижнями Трамп усе частіше висловлює невдоволення Владимиром Путіним, але проблема у тому, що після того він максимум дивується, от як він зараз заявив. А окрім здивування немає нічого. Ну і ви, друзі, також не розслабляйтеся, тому що на президента України Володимира Зеленського Трамп учора також накинув. Ви та ваша команда маєте справу з дуже впертим Володимиром Путіним. І Зеленський. Він дуже впертий, Зеленський також. Зовсім по-іншому. Ми із вами сьогодні обговоримо ту писанину, яку росіяни будуть презентувати у понеділок у Стамбулі. Але спершу маю вам нагадати про донат на поточний русоріз. Ми маємо зараз майже 100 запитів від підрозділів, і усім треба допомогти. Не можна нікого лишати без важливої допомоги. Тож закидуйте, усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ну і хто на мій канал іще не підписався, не треба так, підписуйтеся зараз. Напевно, чи не вперше у історії світових війн ми можемо спостерігати щось подібне. Воює так звана Російська Федерація проти України. Україна бореться, не капітулює, але Сполучені Штати Америки вже готові капітулювати іще до того, як переговори підійшли до фінальної стадії. Спеціальний представник Трампа Кіт Келлог заявив, що Америка готова піти на поступки так званій Росії щодо невступу України до НАТО. Чи готовий президент Трамп зробити такі зобов'язання перед Путіним, що НАТО не буде розширюватися? Я думаю, це справедливе занепокоєння, і ми говорили про це неодноразово. Як ми вже казали, що для нас вступ України в НАТО не обговорюється. Ви знаєте, усе своє життя я думав, що Сполучені Штати Америки є провідною державою у Альянсі, у НАТО, але виявилося, що це так звана Російська Федерація керує НАТО, тому що Америка готова також і встановити заборону на вступ до НАТО Молдови та Грузії. І це одна з проблем, яку Росія піднімає. І вони не тільки говорять з Україною, вони говорять з Грузією, вони говорять з Молдовою, вони говорять, очевидно, з Україною. Ми говоримо добре, всебічно. Ви знаєте, ми можемо зупинити розширення НАТО біля вашого кордону. Таким чином ми із вами можемо спостерігати, як Трамп, обіцяючи зробити Америку знову великою, робить її насправді маленькою. Я би навіть сказав дрібною, тому що дрібні люди дорвалися до влади, тому що американською політикою керує повне, тотальне божевілля. Але не усе втрачено. До Києва учора прибули сенатори Сполучених Штатів Америки Лінсі Грем, це республіканець, і Річард Блюменталь, він представляє демократичну партію. Прибули вони для того, щоб пообіцяти, знову ви не повірите, масштабні санкції проти так званої Росії. У нас є 82 сенатори Сполучених Штатів, які є співавторами законодавства, яке запроваджує нищівні санкції не лише проти Росії, але й проти тих країн, які купують російську нафту, газ, уран
та інші продукти. 500% тарифи на будь-кого, хто купує його нафту, газ чи нафтохімічну продукцію. Американські сенатори роздратовані Владіміром Путіним і так званою Російською Федерацією набагато більше, аніж Трамп. Вони вже останні тижні дуже активно говорять, що готові у разі чого самостійно проголосувати за новий пакет санкцій проти так званої Росії та вторинних санкцій проти держав, які купують російську нафту. Але усе одно поки що ключове слово за Трампом, а Трамп не знає слова. Пане президенте, чи підтримуєте ви законопроєкт Лінсі Грема і Блументаля, який передбачає введення санкцій проти Росії? Я не знаю, мені потрібно це побачити. Я погляну. Можливо, за тиждень, а може за два Трамп таки визначиться, чи хоче він запроваджувати санкції проти так званої Росії. Або, може, за 2 тижні він скаже, що треба іще 2 тижні, а потім іще і іще. Ми із вами це вже проходили. Давайте краще поговоримо про те, яку дичину росіяни будуть пропонувати у Стамбулі вже цього понеділка. Нібензя вже розкрив попередньо деталі. Вони будуть вимагати, щоб Україна зупинила усю мобілізацію, щоб наші партнери припинили поставки озброєнь. На время перемирия как минимум необходимо, чтобы страны Запада прекратили поставки киевскому режиму вооружений і щоб Україна остановила мобілізацію. Америка дуже сподівається, що буде так зване перемир'я і що буде заморозка російсько-української війни. На це сподіваються і наші європейські партнери. Можливо, деякі українські політики теж на це сподіваються, але так звана Російська Федерація не дозволить заморозити російсько-українську війну. Росіяни спеціально, навмисно висувають абсурдні вимоги для того, щоб на них ніхто не погодився. Я нагадаю, що вони іще вимагають, аби Україна вивела свої війська зі своєї ж території. Наша позиция конструктивная, она открытая, она прямо изложена. Вже цього понеділка росіяни офіційно представлять Україні свій так званий меморандум, а по факту ультиматум. І от якщо Україна не погодиться на капітуляцію, то росіяни будуть вимагати від України капітуляції і надувають щоки, що вони будуть готові узяти Одесу, Миколаїв і усю нашу країну за 2-3 дні. Не захотят, получат все. И без Запорожья останутся, и без Днепропетровска, без Сум, без Харькова, и без Одессы с Николаева. Если потребуется, будем воевать ради этого столько, сколько нужно. Ну, я не знаю, друзі. Можливо, Нібензя і зможе воювати далі стільки, скільки буде потрібно так званій Росії, а от щодо російської армії, чесно кажучи, я не дуже у цьому впевнений. Ні, звісно, наш противник і далі наступає, має тактичні успіхи, але деградація російської армії стає усе більш очевидною. Да встань ты рядом с ним, иди, что ты на него сел-то? Воювати вічно своїми язиками будуть Нібензя та Мідінський, а от звичайним росіянам доведеться знову йти на штурм на милицях або їхати на Жигулях. Штурм собираются отправлять. Ходить я не могу, сажают бэх. Хоча так звана Російська Федерація принесе нам із вами іще багато біди та горя, хоча росіяни іще захоплять якусь частину наших територій, я переконаний, що вони себе переоцінюють і недооцінюють українські дрони та український народ. До речі, завдяки постійній роботі українських дронів у росіян настільки інколи порушується логістика, що вони змушені пити воду із калюж. Ну вот, мы такую вот водичку пьем. Смотрите, у нас условия. Посмотрите, там Кока-Кола, газы, там все дела. Знаєте, мені здається, що це якесь розчеловечування. Не можна сміятися із того, що росіяни змушені пити воду із калюж. Сміятися можна буде, коли вони взагалі воду не отримають. І щоби так і сталося, наші воїни завдяки вам отримали іще 428 нових FPV, у тому числі за програмою переробки державних дронів «Редрон». Бажаємо здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Ворон» 100-ї окремої механізованої бригади хоче висловити щиру подяку спільноті Стерненка за надані FPV-дрони. Ми відчуваємо вашу підтримку не тільки в техніці, але й вірі в ЗСУ і Україну. Тільки разом ми наближаємо перемогу. Слава Україні! Бажаємо здоров'я! Ми бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, батальйону безпілотних систем.
Хочемо подякувати пану Стерненку та всім його благодійникам за надану партію в 50 дронів для вдалого знищення ворога. Вперед до перемоги! Слава Україні! 68-ма окрема єгерська бригада дякує благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані 100 FPV-дронів. Наближаємо нашу перемогу разом. Слава Україні! Бажаю здоров'я! Ми бійці взводу безпілотних авіаційних систем. Виконуємо бойові завдання на Покровському напрямку. Висловлюємо подяку спільноті Стерненка за надані FPV-дрони для знищення ворога. Ситуація на фронті дуже складна і саме тому потребує максимальної вашої допомоги. Дякуємо спільноті Стерненка та особисто пану Стерненко за надані нам 50 чудових дронів, які будуть допомагати нам нищити ворога на Донецькому напрямку. Слава Україні! Героям слава! Бажаємо здоров'я! 35-та окрема бригада морської піхоти на зв'язку. Висловлюємо свою подяку спільноті Стерненка та проекту «Редрон» за підтримку. З вашою допомогою ми будемо нищити ворогів ще більше. Разом до перемоги! Слава Україні! Бажаю міцного здоров'я! Хочу подякувати від імені ударної групи «Хантерс» 44-ї МБР, компанії «Редрон» та благодійному фонду спільноти Стерненка за протюнінговані пташки для виконання спеціальних задач. Завдяки цьому ми зможемо робити сюрпризи окупантам там, де він того не чекає. Слава Україні! Героям слава, друзі! Я не робитиму геополітичних прогнозів, це зараз справа дуже невдячна. Але я знаю, що ми із вами можемо зробити тут і зараз. Ми можемо допомогти нашому війську із новими FPV, тож продовжуйте підтримувати Сили безпеки та оборони України.